Президія Чернігівської обласної ради вийшла як ніколи дискусійною. Питань для емоційних дебатів вистачало, а найголовнішими стали. Спочатку про затримку розподілу державної освітньої дотації громадам. 25% розподілена дотація? Скажіть, по ОТГ розподілена дотація? Як Чернігівська обласна рада займається питанням, якщо у вас по положенню предложення дає департамент фінансів? Також депутатів викликала критику формула для розподілу, за якою більшість коштів отримують великі міста, а не віддалені громади, які ледь зводять кінці з кінцями. Взяли формулу, кількість учнів у громаді і площа громади, на якій розташовані. Площа, чому брали ще площу? Тому що підвоз учнів. Далі депутати забажали від представників обласної державної адміністрації не забувати про ковід і постійно звітувати про стан готовності медичної галузі. Перебуває на щоденному, щогодинному навіть контролі і обласної державної адміністрації, і взагалі органів державної влади країни. Тому, безумовно, будь-який звіт ми готові підготувати. Наступне питання про передачу лісів обласної ради громадам, згідно проекту рішення, що подаватиметься на розгляд сесії, піде довшим шляхом. Спочатку готуватимуть документи, а потім, невідомо коли, ліси передадуть на місця. Реєстратор говорить про те, що нема правоустановчого документу на землю. На сьогодні ми її володіємо, але ми ж не оформили ні акти, нічого. Ну, по суті, скільки років, якби без законної підстави. З важливого незабаром в області, як юридична особа, зникне кардіодиспансер. Його реорганізують. Чернігівський обласний кардіологічний центр Чернігівської обласної ради шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Чернігівська обласна лікарня Чернігівської обласної ради. За словами депутатів, на якість послуг це не вплине, а от з медичною бібліотекою ситуація виглядає гірше. Хоч в проєкті рішення написано, що після реорганізації приміщення за нею залишається, проте перебування її там буде недовготривалим. До того часу, поки не буде проведена інвентаризація і передача із реєстру обласної медичної бібліотеки в реєстр єдиної загальної бібліотеки імені Короленка, ми не можемо звільнити приміщення. Ну, ми не будемо розтягувати це на визначений час. Загалом більшість питань порядку денного на президії було погоджено депутатами Чернігівської обласної ради.